Ми вітання в ефірі про головне з Олегом Синігубовим. і ми, як завжди, говоримо про найважливіше за тиждень. Вітаю вас, Олеже Васильовичу. І розпочнемо сесію Полтавської обласної ради, яка мала відбутися у четвер, але не відбулася. Депутати повинні були прийняти низку дуже важливих питань. Серед них прийняття рішення щодо проектно-кошторисної документації, що стосується ремонту злітно-посадкової смуги аеропорту Полтава. Виділення коштів на боротьбу з ковід на реконструкцію обласної філармонії. У чому причина? Чому вони не змогли зорганізуватися вибори, карантин чи ще щось інше? Ну дійсно, це мала бути фактично остання сесія. Дійсно, було ряд дуже важливих питань, які виносилися, зокрема і. Бюджетні питання, і не лише вони там деякі програми завершили свою дію. і Ми пропонували нові програми. Всі комісії, які профільні пройшли, тобто які передували ці сесії, всі рішення були підтримані на них. Дійсно, це питання, ну напевно, комплексне. По-перше, дуже низька була явка. У сесійну залу, коли депутати почали приймати рішення щодо порядку денного, щодо включення додаткових питань до порядку денного, то голосували 45 всього депутатів. Ну і після того, коли два-три депутати з тих чи інших міркувань своїх не підтримали те чи інше рішення, то, власне кажучи, зрозуміло, що сесія буде така недієва. і відповідно керівництвом. Обласної ради було прийнято рішення щодо відповідно перерви в цій сесії для того, щоб збирати депутатів ще раз, тому що переконані ми спільно, що є ряд надважливих питань, які ми маємо все ж таки проголосувати. І дійсно, щоб і були залучені інвестиції, в тому числі, якщо ви казали про посадкову злітну смугу у 2021 році, ми маємо виділити кошти на початок розроблення проектно-кошторисної документації. Це це наш обов'язок. Так само, якщо ми говоримо про боротьбу із мова йде ідеї про виділення. Додаткових коштів на закупівлю кисню, на додаткове обладнання, переобладнання лікарень під ковід, тому що зараз, на жаль, та тенденція, яку ми маємо, вона не а, є, не втішає надії да, у нас. Ось і а, ряд інших питань. Ну все ж таки, і чекати іншої каденції вже, і як дехто із. Депутатів і керівників фракцій це пропонував. Ну, я вважаю, що це не є правильним, не можна втрачати відповідно дорогоцінний час. А ви особисто вірите, що наступне засідання буде більш продуктивним і депутатам вдасться зорганізуватися? Ну я маю надію на це. Я хочу сказати, що частина депутатів хворих, а угу. ті, хто прийшли, вони підтримали, вони займали проактивну прополтавську позицію. А дехто на жаль все ж таки знаєте свої якісь політичні амбіції поставили за вище ніж якісь перспективні такі відповідно конструктивні рішення якщо говорити про ковід то Україна не втомлюється бити рекорди і разом з ними наша область теж так потроху вже підтягується вже тиждень Полтавщина живе в новій для нас помаранчевій зоні. Визначені міста і райони, які віднесені до жовтої зони. І з огляду на ситуацію, скажіть, які є шанси того, що Полтава опиниться в червоній зоні? Не хочу сказати, що Полтавщина не потроху вже набирає обертів, на жаль, а досить стрімко. Угу. На цьому тижні ми декілька разів фіксували антирекорди для нас. Значить, Щодня ми фіксуємо біля 200 нових випадків захворювання на COVID-19. Один день це було навіть 305 випадків, що було безпрецедентним. І завдяки цьому показнику ми потрапили в трійку антилідерів на першому місці. Харківська була того дня область, місто Київ і Полтавська область, яка завжди була і демонструвала таку скажімо так, неактивність щодо поширення коронавірусу. І дійсно цю ситуацію ми втримували, але, на жаль, щодня ми фіксуємо, як я вже сказав, біля 200-300 хворих. І, на жаль, половина це місто Полтава. Тобто, десь 170, 180, 150 людей у нас виявляється хворими саме у місті Полтаві. Звичайно, що це не може не відбуватися на тих і показниках, які відповідно дають змогу нас віднести до тієї чи іншої зони карантину. Якщо ми будемо рухатися таким шляхом, то Полтава може опинитися у червоній зоні. Зараз, на жаль, це питання стало дещо політичним, умовно кажучи, але все одно, ми маємо працювати спільно, ми маємо доводити ще раз і слідкувати за тим, і всі служби мають працювати разом. На те, щоб не допустити поширення коронавірусу і по-друге, бути готовими до тих викликів, які наразі у нас є. Ми розуміємо, що лікарні першої хвилі вже заповнюються. На жаль, і по деяким лікарням у нас заповнення вже більше 50%. І ми маємо думати не те, що про другу хвилю, тобто лікарні, які можуть приймати таких хворих, де Є ж такі саме і вимоги. Це не лише наявність ліжок і медичного персоналу, це і розведення кисню, це те, про що ми казали зараз у сусідній залі на жаль, не підтримали. Да, Бо лікарням потрібна для цього допомога так само. Вони власним коштом, власними силами, або органами місцевого самоврядування на жаль не зможуть вирішити ці ці всі. Питання і не треба забувати про виснаження самих лікарів, звичайно, бо вони працюють у дуже у надважких умовах. Звичайно, що ми зараз робимо все можливе, щоб вони надалі отримували оцю доплату за вказівкою президента України Полтавщина, продовжує її отримувати. Ми за, за цим слідкуємо. Постійно на контакті з НСЗУ щодо правильності укладання додаткових угод mm -hmm. щодо цієї надбавки, але все одно ми маємо слідкувати. Ми маємо робити все можливе від себе для того, щоб запобігти поширенню коронавірусу, Да? Це носіння масок, ну це елементарні речі, це дезінфікування рук, це соціальна дистанція. І, на жаль, деякі навіть концерти, які організовуються в місті. Полтаві, звичайно, що вони вносять свій вклад у ту ситуацію, яку ми маємо. На жаль, ніхто не думає тут сьогодні про людей, думають лише про свої політичні якісь там дивіденти, які вони можуть отримати від цих зібрань, приводячи сюди артистів і тому інше. І ми ще покажемо ось нещодавно. У нас на цьому тижні пройшло, тобто декілька таких зібрань із виступами. Артистів, да, і е, десь результат ми відчуємо днів за п'ять, за сім. Тобто, буде знову ж таки є впевнений сплеск по місту Полтаві. На, на жаль, керівництво Полтавської міської ради заявило, що посилювати карантинні заходи у Полтаві не потрібно, і що місто житиме у своєму звичному режимі. Як ви це прокоментуєте? Ну, ви знаєте, я дуже радий, по-перше, що це заявило. Не керівництво Полтави, значить, тому що це можна сказати заява тобто політика, який балотується і має досить, скажімо так, низькі шанси потрапити на ту посаду, яку він обирається. І це така спроба ухопитися хоч за щось, і маніпулювати, на жаль, такими речами навіть. Щодо карантину, ми постійно збираємо наради щодо боротьби з поширенням ковіду і бачимо конструктивну позицію з тих посадових осіб, які знаходяться при виконанні своїх обов'язків, да, тобто на своїх посадах, на своїх робочих місцях. На щастя, питання щодо запровадження обмежень не залежить від керівництва Полтавської міської ради. І виконкому в тому числі це рішення було прийнято державною, тобто комісією ТЕПТНС. Воно було прийнято на рівні обласної комісії ТЕПТНС і обов'язково для виконання на території всієї області. За невиконання такого рішення передбачені санкції, в тому числі кримінальна і, і адміністративна відповідальності. І хочу зазначити, що наразі дії щодо помаранчевої зони відповідно карантинних обмежень вони виконуються. На жаль, цим рішенням маніпулюють, кажуть про те, що ми не будемо виконувати його, оскільки ми не будемо закривати ті чи інші підприємства, магазини тощо, аж ніяк помаранчева зона карантину не передбачає закриття тих чи інших закладів. Воно передбачає лише певні обмеження щодо дистанції, щодо е, наявності людей на певних квадратних метрах, наприклад, у спортивних залах, у спортивних клубах, а не закриття спортивних клубів. Так дійсно е, існують обмеження щодо діяльності нічних клубів. Да, там після певної е, години нічні заклади не можуть працювати. Це лише з тим, що не можна забезпечити е, в їх е, діяльності дотримання карантинних заходів. Да, ресторани. Заклади харчування вони продовжують своє функціонування ніхто не закриває готелі, да, і тому інше. Тобто, хостели, так там вводяться обмеження щодо їх діяльності. Ну все ж таки, ми маємо робити і маємо приймати на себе відповідальність щодо запровадження таких закладів, тому що життя і здоров'я громадян у нас наразі є найвищою цінністю. Ми маємо зробити все, щоб тобто то зберегти це. Я хотів би дуже побачити обличчя. Цих осіб, які роблять такі заяви, щоб вони прийшли по лікарнях і просто подивилися на тих людей, і в тому числі поспілкувалися з людьми, які вже, на жаль, втратили своїх близьких від хвороби ковіду. І коли вони роблять такі заяви, це ну, принаймні безвідповідально. На щастя, такий всесвітній карантин, нехай і трохи пом'якшений, не зупиняє розвиток всієї інфраструктури. Давайте трошки поговоримо про будівництво, а саме щодо дороги Чорнухи-Лубни, яка вважається однією з найбільш непроїзних в нашій області. Про її жахливий стан неодноразово говорили жителі щонайменше 11 населених пунктів, через які вона проходить. Там уже почалися роботи, і що там зараз взагалі відбувається хочу сказати, що дійсно цей проєкт є унікальним не лише для Полтавської області, а для всієї країни, тому що вперше ми продемонстрували таку можливу співпрацю із державним банком, із з обласною державною адміністрацією з обласною радою з офісом президента про те, що такі проекти можливі раніше. Ці проекти мали своє життя з органами місцевого самоврядування. Звичайно, що нам потрібні запозичення, нам потрібні додаткові інвестиції для розбудови дорожньої, в тому числі інфраструктури. І цей об'єкт дійсно, як ви сказали, дуже важливий. А ми зробили це вперше. Я дякую і обласній раді за те, що підтримали нашу ініціативу. І дійсно, ми уклали нещодавно, буквально на минулому тижні, підписали контракт і підписали відповідний меморандум із Укрексімбанком, вже отримали на рахунки першу частину траншу, і підрядники активно приступили до виконання своїх обов'язків за підрядним договором. Ми плануємо десь у першій половині 2021 року завершити повністю цей проект. Це повний капітальний ремонт цієї дороги. Ну, враховуючи той стан, який вони є. Ну фактично, підрядники її будують заново, тому що. Ну вона не те, що в непроїзному стані, її просто назвати дорогою не можна. Дійсно, ця співпраця розрахована на 515 мільйонів гривень на 4 роки терміном. Обслуговуватися цей кредит буде за рахунок державного дорожнього фонду. Обласна рада лише дала своє відповідне погодження. і Місцеву гарантію. Таким чином, ми рухаємося вперед і використовуємо всі абсолютно державні можливості, які нам Пропонують. Тобто, це дійсно був такий е, пілотний проєкт, який запропонував Офіс президента. І ми цим питанням скористалися. Я дуже цьому радий. І надалі будемо, звичайно, робити все, щоб ремонтувати більше, будувати більше та якісніше. І, звичайно, це все інфраструктура, це запорука інвестицій у нашу Полтавську область. І питання аеропорту, мені дуже шкода, що ж таки, повертаючись до сесії, ми не змогли виділити хоча б якісь кошти на розробку проєкту, тому що. Ми ризикуємо втрати таку можливість, щоб Полтавська область отримала діючий аеропорт із новою посадково злітною смугою. Зразковим можна назвати відрізок полтавський відрізок траси Київ-Харків. Дорога сучасна, якісна. Нарешті пересуватися нею стало безпечно. Чи можна стверджувати, що в цьому питанні вже поставили крапку? Я хочу сказати, що. Нарешті нею можна пересуватися, просто пересуватися, тому що в тому стані, в якому вона знаходилася останні 10 років, ну, важко було знову ж таки назвати її дорогою. Mm -hmm. Тим більше, дорогою першої категорії, до яких вона відноситься, Київ, Харків, траса М03. Дійсно, ремонт повністю завершений. Я хочу подякувати президенту України, прем'єр-міністру, керівництву Укравтодору, тому що о, спільними зусиллями. І народним депутатам ми змогли залучити додаткові кошти біля 100 мільйонів гривень на ремонт цієї дороги. Знову ж таки, місто своє зобов'язання не виконало з різних причин. Я вважаю, що це причини більше політичні, аніж якісь фінансові там питання. Да? І мені ця позиція абсолютно неприйнятна, абсолютно не зрозуміла, чому полтавці були позбавлені мати нормальну дорогу для того, щоб знов ж таки. Не просто їздити по ній, а це ж все ж таки рух транспорту, в тому числі вантажного транспорту, в тому числі інвестиційні проекти. Зараз ми розуміємо, і і зараз вже ведемо там перемовини з декількома компаніями, які звернулися до нас, які хочуть там будувати і логістичні центри, і все інше, тому що є дорога, по якій можна безперешкодно рухатись чи завершено цей проект? Я вважаю, що ні, тому що це лише перший етап. ми розуміємо про те, що ми збудували першу частину, і вона була відкрита об'їзної дороги Полтави. Наразі друга черга вже у розробці. Вважаємо, що так як і було презентовано до кінця 2022 року. Будемо намагатися другу чергу об'їзної місто Полтави збудувати. А ви особисто дуже опікуєтеся будівництвом сільських амбулаторій. Ви заявляли, якось, що їх 29 мають добудувати до кінця року. Наскільки все йде за планом? Я скажу так: по 19 амбулаторіям будівництво вже завершено, і шість з них вже передані місцевим громадам для того, щоб приймати їх в експлуатацію, наповнювати їх з містом, лікарями, відкривати їх для прийому громадян та мешканців. Ще 10 у нас в проєкті добудови. 6 амбулаторій із них, із цих 10 у 90-відсотковій будівельній готовності, ще 4, там більше 50% вже готовність. Ці 4 амбулаторії останні, вони були проблемними у нас, там, на жаль, були проблеми із підрядними організаціями і Ряд довелося приймати управлінських рішень для того, щоб взагалі будівництво зрушилося із місця. Але там темпи нарощуються. Я вважаю про те, що якщо погода буде сприяти, ми і ці чотири завершимо до кінця 2020 року. Наступне питання є, і поступають заяви такі, що ми передаємо ці амбулаторії на органи місцевого само. Врядування, але мешканці кажуть, і подекуди скаржаться, що вони досі не працюють. Не хочу сказати, що ми будемо впливати на ці речі, і коли ми передаємо пакет документів до органів місцевого самоврядування до громад для введення в експлуатацію, ми кажемо завжди, що ми готові надалі сприяти щодо укладання договорів, щодо комунікацій, підключення. Те, що, тобто там все підключено, але потрібно ну, якісь управлінські рішення. Та ж сесія громади має провести, прийняти її собі у власність, на баланс поставити, передбачити кошти на утримання, тобто, тобто є ряд певних процедурних питань. І знову ж таки, мені дуже шкода, що дехто каже, що ну, давайте це буде робити вже наступний склад об'єднаної територіальної громади, що ми не хочемо брати на себе видатки щодо утримання. На жаль, подекуди це. Такі, можна сказати, винятки, але такі питання знову ж таки ми чуємо. Села ми... теж готуються до виборів. Так, да, але ну, о, наше завдання збудувати, але прийняти на баланс, обслуговувати, звичайно, що це вже питання громади. Ми цьому будемо сприяти, контролювати, бо наше питання не лише, щоб була новобудова, а щоб вона дійсно працювала за своїм призначенням. Тиждень тому Полтавщину відвідав міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко. Зокрема, він побував у всеукраїнському центрі вишивки та климарства у Решетилівці. Розкажіть, будь ласка, детальніше про державну підтримку цього центру. Я хочу сказати унікальний візит. Був чому він був унікальним? Тому що міністр приїхав, і я дуже цьому радий не лише побачити проблему, та яка у нас є. і Ми її анонсували. Ми вважаємо, що все українське називається центр да вишивки та килимарства. Він дійсно є таким унікальним, і це один із небагатьох, якщо не єдиний, який збережений у такому статусі в Україні. Звичайно, що те надбання, яке ми на сьогодні маємо, культурне надбання, коли ми кажемо, що Полтавщина це культурне серце країни, ми маємо його не лише зберегти, а і розвивати. Для цього ми маємо все необхідне. Ми маємо навчальні заклади, звичайно, які ми маємо посилювати. Ми маємо підвищувати їх статус. Ми маємо навчати там молодь, ми маємо проводити активну профорієнтацію. А друге питання, щоб ця молодь не їхала. З Решетилівки, з Полтавщини, в тому числі і за кордон, які ми факти знаємо, а залишалися тут і працювали, і, власне кажучи, підвищували наше таку культурне надбання та культурну цінність. Значить, і в чому унікальність візиту? Про те, що міністр приїхав і вже з вирішеним питанням. Ми ставили про те, що це приміщення, яке має площу 6 тисяч квадратних метрів наразі, не функціонує, потребує капітального ремонту, вкладень. Для області це важко, тим більше, що це власність держави і має фінансуватися напряму міністерством культури. І міністр пообіцяв, сказав, що ми зараз це питання вивчимо. Кошти вже. Готові передбачати на це і, власне кажучи, приступати до фінансування до ремонту. Після того як ремонт цих приміщень буде завершений, туди е, будуть переведені цей центр з тих приміщень, які вони зараз орендують. Мова йде не лише про тих, хто вже наразі працює, а про створення нових робочих місць про створення, скажімо так, повноцінного державного підприємства, тобто. Такого підприємства прибуткового, тобто не лише неприбуткового там підприємства, uh -huh. да, а і прибуткового. Тобто це дуже важливий такий інвестиційний проект для Решетилівки, для Полтавщини, зокрема, і не лише культурний, да, ми скажемо, бо це нові робочі місця, це нові місцеві податки. Тощо щодо обсягу інвестицій, це біля 50-60 мільйонів гривень. Цього тижня святкується День юриста, і не секрет, що ви успішний адвокат, юрист і Вам напевне є що побажати вашим колегам. Так, да, юристи це унікальна універсальна професія. І я хочу побажати всього найкращого, позитивних досягнень та звершень, щоб на кожному етапі своєї професійної кар'єри юристи відстоювали закон, відстоювали правду, і щоб ніколи така знаєте правда і закон не у них не розходилися між собою Дякую вам за розмову. Це була щотижнева програма. Про головне з Олегом Синігубовим. До зустрічі за тиждень на центральному.